Минуле судове засідання, яке відбулося 16.10, було відкладено в зв'язку з заявленим клопотанням обвинуваченим Хемичем про розірвання договору про надання правової допомоги з адвокатом Федоровичем і бажанням укласти угоду з іншим адвокатом. До початку судового засідання надійшла інформація про те, що обвинувачений Хемич Віталій Ігорович мобілізований за у військову частину А-42-47 з подальшим направленням для проходження базової загальновійськової підготовки до навчальної частини А-46-51. Тобто на сьогоднішній день обвинувачений, мобілізований до Збройних сил України. Судове засідання він не з'явився, надали через родичів копії документів. Думка прокурора щодо можливості слухання справи за таких обставин. Шановний суд, у відповідності до вимог статті 335 Кримінально-процесуального кодексу України, суд зупиняє провадження у разі, якщо обвинувачений призваний для проходження військової служби за призовом під час мобілізації до звільнення його з військової служби. За таких обставин вважаю, що провадження необхідно зупинити у зв'язку із мобілізацією обвинуваченого до військової служби. Інші учасники судового засідання не з'явилися. За таких обставин суд видаляється до нарадчої кімнати для вирішення питання за клопотанням прокурора щодо зупинення провадження по даній справі на час мобілізації.